Знайомтеся, наш маленький земляк Олександр Павлович Білоконь. Малюку вже 3 дні. Народився Сашко під звук фанфар, запальну музику та веселий сміх, що заполонили 14 вересня все місто. Сьогодні за те, що син обрав для народження саме цей святковий для Дніпра день, мама Оля отримує квіти та сертифікат. Білоконь Ольга Вікторівна. Цього року це грошові сертифікати на 8 тисяч гривень. При народженні дитини все рівно потрібно щось купити, якусь коляску, якісь пелюшки, якийсь одяг. І ця сума завжди стане в пригоді. Мама Оля, яка просто таки світиться від щастя, вже вирішила, на що витратить Сашин подарунок. Я водитель і дуже часто їжу за рулем, тому мені зараз потрібно, у мене крісло чуть постарше для малыша було, у мене тоді була можливість допомагати мені, а зараз, мабуть, покупка автокрісла буде з хорошого, качественного автокрісла. Окрім пані Олі, квіти та сертифікати сьогодні отримали ще 22 породілі. 8 з них – у пологовому будинку номер 1. Молоді матусі з радістю приймають презенти. Дякують і дарувальникам, і лікарям за головний подарунок всього життя. Благодаря таким золотим рукам рождаються здорові, красиві, умні діти. Традиції вітати діток, які народилися в День міста, вже 11 років. Запровадив її тодішній міський голова Іван Куліченко. Врачі працюють, хтось гуляє, хтось рожає. Тим не менше, в нашому місті прибавляються жителі нашого міста. Найбільше кількість дітей було в 2012 році, було 54 дитини родилося. Лікарі вірять, що у році 2020-му дніпрянки поб'ють рекорд 2012-го. Юлія Мельниченко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».